У Запоріжжі презентували проєкт «Розум на взаємодія». Його мета – навчити людей громадській активності та призвичаїти наводити лад на власній території. Запорізька область стала однією з 7 областей України, де реалізується ця пілотна ініціатива. У відборі брали участь 64 громади. Білинківська першою в області долучилася до проєкту. Їй вдалося залучити донорські кошти на реалізацію проєктів соціальної сфери. Цьогоріг до бюджету сільської ради надійде 300 тисяч гривень, які спрямують на розвиток громади. Ви знаєте, спочатку дуже мало приходило до нас людей, але потім була така зацікавленість самої громадськості у цьому проєкті. Дуже багато подано проєктів, 40 проєктів, які були дуже цікаві. І кожен, хто приймав участь, захищав цей проєкт. Проходили навчання спочатку з 40 проєктів, 11 проєктів отримали своє життя. Кожна з цих громад вже доросла, дозріла до того, щоб, по-перше, вибороти право приймати участь в тому чи іншому проєкті. І, по-друге, надзвичайно важливим є те, що кожен з проєктів він навчає, як працювати, як організовувати роботу, як досягати своєї мети, як досягати кращого майбутнього в кожній громаді.